Цей курган висотою 7,5 метрів археологи почали досліджувати 3 тижні тому. За цей час виявили 10 поховань. Судячи з наших знахідок, з поховального обряду, з конструкції кургану, він функціонував в період з кінця 4-го тисячоліття до нашої ери і до початку 2-го тисячоліття до нашої ери. Тобто весь цей насип будувався принаймні в 9 будівельних етапів. 9 разів він добудовувався, і ці добудови тривали впродовж цілого тисячоліття і навіть трохи більше. Центральна частина кургану оточена кромлемхом, колом з вертикально вкопаних кам'яних брил. Зараз археологи розчищають це коло та досліджують тамтешні поховання. Поховання приблизно 4,5 тисячі років. Похований супроводжувався горщиком, який знаходився в куті за його головою. На цьому кургані зафіксували декілька унікальних фактів, розповідає археолог. В першу чергу, каже, незвичною є форма насипу. Всередині кромлеху курган мав вигляд усіченого конусу, а не такий, як зазвичай у людей стереотип, що це просто напівсферичний насип. Ні, це спеціально побудована конструкція була. Також, розповідає Дмитро Тисленко, тут знайшли нехарактерні для цієї місцевості конструкції поховань. В одному з поховань катакомбної культури, трохи пізніших за будівничих цих курганів. Катакомбне поховання мало вхідний колодязь, шахту. Під однією зі стінок під землею був створений такий склеп, кімната. А потім в цьому склепі ще один, тобто подвійне. Дві поховальні камери були в цьому катакомбному похованні. Абсолютно унікальна для цієї місцевості конструкція. По завершенню усіх робіт проведуть аналізи знайдених останків людей та тварин, деревини, якою перекривали могили і підстилок. Ці дані, за словами Дмитра Тисленка, допоможуть науковцям детальніше дослідити культуру епохи ранньої бронзи. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.